Ренти, він полетів. Ще все це сталося, і ця нікчема абсолютно Путін, замість того, щоб займати своїми громадянами Росії, звертатись до них, добу мовчав, думав, як це притягнути до України. Все абсолютно передбачено. Тих сотень тисяч росіян, які зараз бувають на українській землі, точно вистачило би, щоб зупинити будь-яких терористів. І якщо росіяни готові мовчки вмирати в крокусах та не ставити жодних питань своїм спецслужбам, то Путін ще не одну таку ситуацію спробує повернути на користь своїй особистій владі. Обращаюсь к вам в связи с кровавым варварским террористическим актом.